Найбільший культурний проект цього року продовжують реалізовувати у Вінниці. Мова йде про реставрацію літературно-меморіального музею Михайла Коцюбинського. Адже саме тут народився відомий письменник та прожив 33 роки. Востаннє садибу видатного подолянина реставрували ще понад 50 років тому. Більше про це дивіться далі у сюжеті. Ця садиба видатного подолянина Михайла Коцюбинського є однією з головних візитівок міста та пам'яткою історії національного значення. Саме тут народився сонцепоклонник та жив протягом 33 років. Музей тут відкрили ще у 1927 році, втім востаннє садибу реконстрували ще понад півстоліття тому. Будинок, він, бачите, такий старий. Будинку вже майже 200 років. Будинок побудований такими глапняно-глиняними матеріалами, які бояться холоду, дощу, снігу. Реконструкцію тут розпочали ще у лютому цього року. За цей час встигли полагодити дах, утеплити стіни, замінити підлогу та укріпити фундамент. Втім, усі роботи проводять з максимальним дотриманням автентичності кількасотньої будівлі. Головне завдання – зберегти історичний вигляд садиби письменника, де він народився і жив з перервами 33 роки. У колекції музею 97 меморіальних предметів, пов'язаних із життям та побутом родини видатного вінничанина. Фактично вже сама приміщення, сам об'єкт музею, десь виконані роботи на відсотків 60. Ми вже там підсилили стіни, зробили гідроізоляцію підлоги, ось облаштували фундамент, підсилили фундамент цієї будівлі, зробили підсилення кроквяної системи, перекрили дах самого музею. Зробили в приміщенні музею і теплопостачання, адже в період, коли на дворі сильна волога, стіни в будинку починали мокріти та пліснявіти, бо печі, які збережені в будинку, не могли обігрівати весь музей, а відвідувачам доводилось роздивлятись експозицію у верхньому одязі, адже температура тут сягала 13 градусів вище нуля. Саме тут будуть влаштовані ці внутріпольні конвектора, тобто в підлозі, вони не будуть на стінах. Тобто візуально воно це все тут влаштовується, закривається такою невеличкою решіточкою, через яке буде потрапляти вже тепло. Тепло і буде сушитися стіна. Окрім будинку, на території садиби відновлюють ще сторожку та комору. Завершити ремонт будівель планують вже до кінця цього року. Однак відвідувачів почнуть приймати не скоро, адже попереду ще оновлення благоустрою території та експозиції. На реконструкцію садиби видатного сонцепоклонника з міського бюджету виділили майже 2,5 мільйона гривень. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».